Концерт мені насправді дуже сподобався, тому що це така, знаєте, автентична американська музика, дуже цікаво залучатись до іншої культури, не тільки до своєї, до української. Також дуже чудово було, що вони запросили українських музикантів. Знаєте, навіть було помітно деякі схожості між українською народною музикою і англійською, так, якийсь тембр у голосі. Також вразили їхні танці з українцями, це було дуже приємно. Ми дуже вдячні їм за їхній виступ. Перш за все, такі концерти важливі тим, що вони об'єднують культуру, вони дають українській молоді можливість дізнатися більше про музику американську, про американську культуру. Емоції переповнюють, це було дійсно круто, хлопці дуже талановиті, мультиінструменталісти співають круто, ну реально дуже класно. Хотілося б побільше таких заходів саме в нашому місті. Враження дійсно велике, тому що на платівках весь час слухав кантри, блюгрес і фолк-рок американський. І, звичайно, живцем, я кажу, вживу, це значно цікавіше. Насправді про Дні Америки дізналася абсолютно випадково. Йшла по вулиці, побачила оголошення, одразу сфотографувала і на наступний день забрала запрошення на цю групу. Обожнюю Америку і, навіть не думаючи, одразу пішла на цей концерт, взяла з собою матусю і отримала просто масу вражень, величезна подяка організаторам, міській раді, ну і, звісно, цьому гурту, тому що я вважаю, що нині українцям і вінничанам також дуже важливо відчути якесь таке розвантаження, ось, і доторкнутися до справжнього мистецтва. Тому я під величезним враженням чекатимемо цей гурт ще раз. Обов'язково, або якісь подібні заходи, можливо.